Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У школах Чорткова та Чортківського району сьогодні відновили навчання після карантину. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні місцевих комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Чортківській міській раді і райдержадміністрації. Відновити навчання вирішили у зв'язку зі зменшенням кількості хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції серед школярів. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, у Чортківському районі минулого вівторка було 155 хворих дітей, цього вівторка – 58. Також Світлана Маціпура розповіла, яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ в області. Ситуація з грипом та ГРВІ в області залишається нестійкою, але в щоденному режимі проводимо моніторинг і за останні два дні бачимо, що показники захворюваності зупинилися і навіть дещо знизились, незначно, звичайно, але маємо вже за попередні дні, наприклад, 1200 хворих, 1600, хоча максимальний в нас був на минулому тижні за день 1900 хворих. Якщо брати інтенсивний показник, він вищий середнього багаторічно по області на 30%. Перед тим ми спостерігали ріст на 35%, поки що він стає уже нижчий. Цей відсоток розраховується, це інтенсивний показник, тобто скільки хворих на 100 тисяч населення. Середній рівень інтенсивності на область розрахований 525 випадків на 100 тисяч населення. Область має за попередній день це показник 683 випадки на 100 тисяч населення. Тобто він перевищив даний показник на 30%. В яких школах області відновили навчання та де ще триває карантин? Про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. У Тернополі створили цілодобову гарячу лінію, на яку можна звертатися у випадку підозри захворювання на коронавірус. Про це повідомила заступниця начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, жителі громади можуть звертатися на номер телефону 098-441-59-81. Це для того, що, можливо, люди, які побували в Китаї, у нас є іноземні студенти, які, можливо, приїхали з країн, де є випадки коронавірусної інфекції, яких тривожить їхній стан, можливо, є якісь симптоми. Це може бути просто респіраторно-вірусна інфекція. Щоб вони не ходили на прийом до лікаря і задавали ці питання, вони мали можливість подзвонити на гарячу лінію. Ольга Ярмоленко каже, на лінії працюють лікарі-інфекціоністи. Розроблений алгоритм дій працівника, який є на телефоні гарячої лінії. Він повинен визначити загальний стан пацієнта і його епідпоїздку, де він був, в якій країні був. І цей фахівець повинен сам прийняти рішення, який це є випадок. Не пов'язаний із коронавірусною інфекцією, або підозрілий, або ймовірний. Якщо цей фахівець визначається, що випадок є підозрілий або ймовірний, він просить пацієнта залишитися на лінії і передзвонює визначеним людям. Це 4 особи в місті Тернополі визначені, він їм передзвонює і доповідає, яка є ситуація. Ці 4 людей в конференц-зв'язку, незалежно від години доби, приймають рішення, який це є випадок. Визначають, хто дзвонить до пацієнта і розказують, які наступні дії з пацієнтом і з тими родинами, з тою родиною, яка є поряд нього. Це два лікарі-інфекціоністи, завідуючи відділом дитячого інфекційного відділення Дивоняк Ольга Миколаївна, Кодубець Оксана Ярославівна, завідуюча інфекційним відділенням лікарні швидкої допомоги. Це є заступник директора обласного лабораторного центру, лікар-епідеміолог Панічев Володимир Олександрович. І я, як організатор охорони здоров'я. Створити гарячу лінію вирішили на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, на цю гарячу лінію поки що ніхто не звертався.
Млиновецьку громаду доєднають до Зборівської об'єднаної територіальної громади. Про це сьогодні повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Каже, про це йшлося на нараді Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Голова Млиновецької громади Василь Пихальський каже, жителі громади проти такого приєднання. Нагадаю, одне із обговорень цього проєкту перспективного плану відбулося в обласній адміністрації 28 січня. Тоді Василь Пихальський розповів, чому хочуть залишитися самостійною громадою. Десь економічні складові в нас більш ніж задовільні. Якщо рахувати спроможність по рахунку на одного жителя, у нас по області мав би бути 7-8 показник з розрахунку на одну особу, що говорить про те, що наша громада має право на життя, оскільки навіть більше того, настільки не відбулися вибори, а тут без надали права, без надання можливості скористатися цим об'єднанням і щоб люди таки відчули процес децентралізації, зокрема, самі на місця. Остаточний проєкт перспективного плану передбачає, що в області із 60 об'єднаних територіальних громад має залишитися 55. Нагадаю, Млиновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. До неї входять села Млинівці, Беремівці і Заруддя. Продовження цієї теми дивіться у наступному випуску новини 17 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Поліцейські завершили досудове розслідування щодо трьох осіб, які виготовляли і продавали фальсифікований алкоголь із підробленими акцизними марками у Тернополі. Про це сьогодні повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Віталій Кравчук. Встановлено, що організатором спільно своїми спільниками на території міста Тернополя організовано діяльність підпільного цеху з виготовлення фальсифікованої горілчаної продукції, на якому безпосередньо виготовлялася алкогольна продукція відомих брендових марок України, а також деякі види коньяків. В ході проведених обшуків було виявлено та вилучено понад 3 тисячі пляшок фальсифікованої алкогольної продукції, 6,5 тисяч підроблених марок акцизного податку та інше обладнання для масового виготовлення алкогольної продукції на загальну суму близько 1,1 мільйона гривень. Учасникам угрупування оголосили підозру за третьою частиною 28 статті Кримінального кодексу України. Це вчинення злочину організованою групою, а також першою та другою частинами 204 статті «Незаконне придбання, продаж незаконно виготовлених алкогольних напоїв». За це передбачений штраф від 1 000 до 2 000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Незаконне виготовлення алкоголю у підпільних цехах або з використанням обладнання карається штрафом від 3 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів. На цих кадрах ви можете побачити затримання підозрюваних. Підпільний цех із виготовлення алкоголю виявили працівники поліції та прокуратури. Він діяв півроку, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Віталій Кравчук. Організував продаж тернополянин, йому допомагали двоє чоловіків. Вони працювали у гаражі в одному із сіл області, купили обладнання, знайшли постачальників сировини і виготовляли алкоголь. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17 годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.